Мій, мій, мій боротися, а как чому просто... ти отворачиваєшся? Як жінки нам крутить руки? Ви можете? Да. мешканці Тополя-3 створили живу огорожу та закривали собою кожне деревце, і поки так і зупинили вирубку. Виявляється, люди вже провели власне розслідування. Найближчим часом тут не побудуть ані школу, ані новий супермаркет. Єдине, що нас спасає від шуму і шума пилі, это вот насаждені. Потому що дом стоїть совершенно недалеко. Зачем же ви Они сказали, щоб було видно? Площадку, которую ми продаємо, люди стояли живим щитом для дерев, а працівники з пилами охороняли справжні охоронці. З появою журналістів лісоруби спочатку ховалися від камер, а потім натякнули, начебто, ділянка приватна і свого дозволу на зйомку не давали. Та будь-які документи навіть ще до власності не відріз надавати відмовились. Ви можете документ, який на Можна передовити документи, которые не будете так? Але власники ділянки, на які ростуть липи, зупинятися не планують. Кажуть, до кінця всю алею, бо за словами їх представників, начебто мають на це право. Є поставлення кабінети міністрів. У мене є, можу могу показати, де чітко прописані пункти. Вот, это касаемо удаления деревьев населенных пунктов. Выдаление зеленых насаджень на земельній ділянці, яка пребувает в приватній власності, то на присутней ділянці, здійснюється за рішенням властника Земельна ділянка без платы и відновлювальной вартості. Вот с этими документами я был в природной охране прокуратуре. Мне сказали, что мы можем работать. Я был у прокурора. Наразі прокуратура області цю заяву спростовує і додає 18 травня до Дніпропетровської міжрайонної природоохоронної прокуратури. Надійшла скарга від членів ЖСК 272 про виробку дерев на житловому сиві тополя 3 Того ж дня відомство ми її начальнику державної екологічної інспекції області Дмитру Шипку. Остання перевіряє законність дій і обрахує збитки. Якщо такі є, всі матеріали передадуть до Дніпропетровської міжрайонної природоохоронної прокуратури, яка тримає це питання на. Особливому контролі Дмитро Вронський, Павло Загорнян, деталі.